Ви слухаєте «Вашу свободу», веду її сьогодні я, Ірина Штогрин. І скажу вам прямо, що мені б хотілося говорити про культуру, можливо, кожного дня. Маємо натомість інші теми, але не сьогодні. Не сьогодні, оскільки Донбас-опера привезла до Києва, а перед цим була у Одесі і Львові, привезла свою оперу-сенсацію. Оперу, про яку вже рік говорять у всьому світі, а в Україні, можливо, мало знають. От зразу я просуне. Летючого голландця. І сьогодні у нас в студії людина, яка змогла зробити, втілити свої плани в життя і зробити так, щоб не лише ті, хто живе в Донецьку, не лише львів'яни, не лише одесити, кияни, я сподіваюся, і жителі Європи, дізналися, які вистави можуть робити українські, власне, творці. Так от, у нас сьогодні у студії Василь Василенко, музичний керівник і головний диригент Донецького театру опери та балету імені Солов'яненка. Вітаємо вас! Дякую щиро, пані. 490-29-05, ставте свої запитання, а тепер я мовчатиму, хоча говорити хочеться, а прошу вас сказати, пане Василенко, чому ось така річ, як летючий голландець, це Вагнер, це все-таки ніколи не було простим, стала для Донецької опери і для вас особисто ось таким успіхом? Дякую за запитання. Думаю, що воно наскільки просте, адже всі речі такі високого гатунку, вони у початковому своєму зародженні дійсно мають глибокий підтекст, бо втілити такого роду проєкт у життя було непросто. От, одна справа – ідея, а друга справа – реалізація цієї ідеї. От, і дійсно, згадуючи Святе Письмо, тут можна все ж таки брати до уваги головну квінтесенцію цього явища, що якщо нема Господнього благословення, то даремно трудяться будівничі. Ви знаєте, якщо до Богдана Хмельницького я йшов 10 років, образно кажучи, починаючи виношувати цей проєкт ще в Одесі, а потім втілив його на донецькій сцені, і ви будете були, по-моєму, свідками нашого приїзду і успіху на національній сцені опери України в Києві, а потім у Львові, це було в 2006 році, то до летючого голландця, до Вагнера, можна сказати, я йшов спочатку в одиночку, знаєте, як кажуть, як пілігрім пробивав собі цю дорогу, проторював, і ще боявся озвучити цю тему. А потім все ж таки відчув, що на горизонті випливає така кругла дата, як 200 років від дня народження Ріхарда Вагнера. Не оглядаючись навколо, хто з оперних керівників оперних театрів, які виношують свої плани, все ж таки ми йшли своєю дорогою, своїм шляхом. І в результаті я запропонував нашому керівництву, зокрема директору театру Василю Івановичу Рябеньку, кажу: «Василь Іванович, давай, кажу, подумаємо над темою Вагнера. Ти знаєш, кажу, це тема унікальна. Я мало вірю, що який-небудь театр, можливо, осмілиться все ж таки підняти вагнерівську оперу. Хоча амбіцій дуже багато. В національній опері є вже досвід постановки, у Львові є постановки, були в свій час, у всякому разі. Але, думаю, давайте поки що всі будуть там думати, ми вже почнемо». От, в результаті ця тема так сприймалася насторожено з боку директора. От, а потім поступово вона почала обростати, вже, як кажуть, такими конкретними позиціями. Пане Василенко, от для тих, хто, можливо, слово «Вагнер» чув і знає слово «опера», але не дуже собі уявляє, що це таке, ви можете коротко цифрами сказати щось таке, що зацікавить навіть того, хто, можливо, ніколи не думав, що він захоче послухати і подивитися летючого голландця Василенка? Пані Ірино, якщо ви хочете почути, або наші слухачі хочуть почути цифрову якусь тут особливість... 3 роки кастингів. Так, можливо, 3 роки кастингів, але дійсно 3 роки кастингів, і цих кастингів було біля 4.
Всі солісти практично оперних театрів були спектрально оглянуті. Деякі приїздили до нас у Львів, а деякі просто я багатьох знав і знав їхні потенційні можливості. І я пропонував практично всім театрам України прийняти участь у відборі потенційних вокалістів, які могли б прийняти участь в цьому проєкті. Діло в тому, що з одного боку я робив це сам, а з другого боку на деякі кастинги приїздила і режисер-постановник Мара Курочка, а також і продюсер нашої із Швейцарії Олександр Янков. І вони відібрали з українських? І відібрали ми з українських практично, ви знаєте, я вам відверто скажу, мені дуже сподобався Тарас Штонда. От, наскільки Мілєв сподобався, прекрасно. Потім Маслаков, це все солісти національної опери. Тетяна Ганіна досить успішно себе зарекомендували. У німців було потім, до речі, у цьому списку його можна продовжити і назвати ще одне прізвище. Олександр Шульц з Одеської опери. От, і вони всі, от я відчував, що вони потенційно спроможні включитися в цей процес і активно можуть зайняти свою позицію у цій постановці. Але продюсер, режисер, у них було своє відчуття, своє бачення, яких своїх... Оскільки свої, це колективний продукт, колективний колективна продукт. Праця. Так, я як автор ідеї і диригент-постановник, безумовно, нібито мав більше творчих або моральних прав, але все ж таки не можна було нехтувати позицією і думкою моїх колег, тому що це дійсно україно-німецький проєкт. І мовою оригіналу. Тому, безумовно, за 4 кастинги з усієї цієї когорти були одобрені ці солісти, але, дивлюсь, такої активної позиції з боку моїх колег не було виявлено. Тетяна Ганіна, вона була одобрена, але вона сама потім зателефонувала мені і каже, маестро, каже, я відчуваю, що мені ще рано. А я кажу, Таня, кажу, я сам це відчував. Просто вона перед цим зі мною співала, приймала участь у прем'єрі постановки Євгенія Онегіна на Донецькій сцені, а потім наша опера була у Національній опері разом. Тож назвіть виконавців. Тому головних виконавців були таким чином відібрані з боку нашої команди як українські солісти, перш за все базовим контингентом є солісти Донбас-опери. От. І ці солісти, їх дуже легко мені озвучити, і я це роблю з великою приємністю, тому що вони пройшли великий шлях випробувань. Це Юрій Алексійчук, заслужений артист України. От, він у нас виконує партію Даланда. Поруч з ним Максим Іващук, так само на партії Даланда. Хоча і голландця дивився, отак, як були проблеми. Потім Тетяна Пліханова, заслужена артистка України, солістка Донбас-опери, Сента. Віталій Козін, один-єдиний вокаліст з нашої опери. В недалекому минулому соліст хору, який перед цим тільки ми його ввели у когорту вокалістів вокального цеху, як він зразу включився в процес і зайняв свою достойну нішу і заспівав, можна сказати, до Одеси заспівав він практично біля 7 вистав, один, без змін, без заміни. Уявіть собі. У нас є телефонний дзвінок, ми продовжимо зараз. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Добрий день. Добрий день. Я дякую вам за гостя. Пане Василенко, я Надія з Тернополя, але сама з Донбасу і завжди пишаюся цим. І я пишаюся Донецькою оперою. Я люблю ваш оперний театр. І дуже горда тим, що 200 років з дня народження Вагнера в Україні відзначено саме постановкою вашої опери, тому що практично ніхто більше не спромігся Вагнера поставити в Україні, хоча така кругла дата і в усьому світі відмічається. Ну, для пересічного слухача нашої Радіо Свободи сказати щось про оперу Вагнера він не піде слухати, тому що це дуже складно для нього. Але хочу сказати, що Андрій Маслаков таки заспівав «Летючого голландця» за кордоном і також з великим успіхом. Дякую. Так, і цього року також. Дякую. Дякуємо вам за хороші слова, але хочу
хочу виправдати слухача Радіо Свобода. Ми завжди орієнтувалися і орієнтуємося на тих, хто думає і хоче знати більше. Безумовно. А от про ефекти, які дуже цікавлять молодих людей, які цікавляться мистецтвом. Вони читають і дізнаються про те, як летючого голландця вдалося підсилити, і Вагнера самого підсилити за допомогою технічних засобів. Добре, але як відповісти на це питання, то з вашого дозволу, пані Ірине, я ще не завершив тему тих вокалістів нашої опери, безумовно, і наших гостей. Я вже озвучив прізвище Віталія Козіна, це виконавець ведучої ролі на партії Еріка. Потім Ганна Максудова і Наталія Матвієва, вони співають у нас партію Мері. От. І, безумовно, треба згадати Євгена Удовіна і Володимира Хамраєва, які у нас співають партію Штурмана, так званого. Ну і, безумовно, в цьому контексті треба би згадати гостей. Так от, до речі, із 4 кастингів, які були проведені на базі нашої опери, єдина солістка була відібрана Леся Алєксєєва, солістка Національної опери. От вона всім сподобалася, по-перше, вона покорила тим, що вона по фактурі, зовнішньо, вокальними даними прекрасними і блискучою знанням німецької мови. І ви знаєте, оце ці критерії 4, вони відразу зіграли свою позитивну роль, і вона вписалася прекрасно в нашу команду. І сьогодні вже практично, по-моєму, вона більше виходить на сцені Донбас опери, ніж Національної опери, мені так здається. У всякому разі, вона прекрасно себе зарекомендувала в цій опері. Ну і не можна не згадати наших гостей з Німеччини і Австрії. Адже цей проєкт, він, можна сказати, він то називається «Україно-німецький», але в цьому проєкті зайняті сили, творчі сили Німеччини, України, Німеччини, Австрії, Росії, Білорусії. Тут гляньте, який букет виконавців. Оце міжнародний, вся Європа практично робила. Так. Так що в цьому контексті, безумовно, я хочу згадати прізвище Андреса Макко, який один з перших вже вийшов у партії голландця на сцену Донецької опери і просто покорив дончан. А потім покорив вже Одесу, покорив Львів. На його фоні, безумовно, варто зауважити, що появився не так давно тільки у Львові, не тільки в Одесі, і в Львові, і нарешті в Києві. Це Штефан Штоль, це другий голландець. От. У нас було, до речі, своїх 2, Анатолій Воронін і Олександр Благодарний, але в силу деяких таких незвіданих для нас причин вони випали з команди. Тому ми змушені на сьогоднішній день запрошувати, от поки що, беремо з Німеччини і інших, і Австрії, але думаю, що найближчим часом будемо підшуковувати і наших солістів. І, можливо, ми знову повернемося до Маслакова. Я розумію, що ви, як творча особистість, можете багато говорити про кожного з тих, хто витворює цього Вагнера. Але дозвольте ще назвати прізвище Вальтера Фінка. Це соліст Віденської штацопери. Один єдиний виконавець за останні десятиліття, як казали римляни, примус інтер парес. Перший серед рівних у партії Даланда у Віденській штацопері. Уявіть собі, який... Хай чують те, як ви з яким запалом ви розповідаєте про своїх колег, про тих, хто втілює власну ідею в життя, усіх, хто хоче отримати успіх. Хто спішить в Україну. І хто спішить отримати успіх. Так. Про технічні параметри. Дуже коротко, бо так багато питань. Про технічні параметри, я думаю, це окрема тема. І я не буду її до кінця висічити. Хай вона залишиться невеличкою інтригою. Тому що це наскільки нове явище в театральній естетиці, в оперній естетиці, що для багатьох уже таких навіть меломанів, обізнаних, знаєте, знатоків оперного жанру, все ж таки наша постановка і оцей формат цього 9-го валу, цього океану, цього шторму і цього моря, морської стихії, він наскільки просто так яскраво і зворушливо виявлений і поданий в опері, що дехто, навіть був такий випадок, коли перший раз показали це вже в тому
вигляді, знаєте, завершеному, що нашу... перший ряд думали, що перший їх ряд, змиє. Перший ряд думає, що змиє, а з другого боку, ви знаєте, їх почало, знаєте, під... Бо вони на цьому, морська хвороба. Підогрівати появилися прояви морської хвороби. Знаєте, я готуючись до ефіру, знайшла такі думки про те, що, по суті, летючий голландець поставив українську оперу, Донбас оперу, але українську оперу, на один щабель із провідними театрами світу і навіть вивищив їх, якщо говорити про технічний план і про самі підхід до Вагнера. Оце для нас було, до речі, маленьким сюрпризом. Ми думали, що якщо ми придбали такий проєктор, от, як його називають в 3D або там, знаєте, формат, потім його називають барка, по-різному. От, наший, той, який ми придбали, виявляється один з кращих у Європі. Кажуть, що в Віденській штатс-опері такого немає. Це про це засвідчили ось ці два великих майстри, Моме Гендрікс і Торге Мюллер. Це два знаменитих художники, які вже спеціалізуються в новій естетиці театральній. І сьогодні ставлять у ведучих театрах світу. Дозвольте, маестро, ми нагадаємо просто, що це Радіо Свобода, і що розмову з вами і у відеоформаті, і у форматі тексту можна буде знайти на нашому сайті в соціальних мережах. Радіо Свобода в соціальних мережах. ВКонтакті, Google+, і, звичайно ж, Facebook. Там ми чекаємо на вас. Реагуйте, сперечайтесь, підсумовуйте. Донбас-опера хоче відновити національні гастролі, бо вважають, що це дуже важливий інструмент для витворення спільного культурного простору в Україні. І постановку, про яку говорять у всьому світі, летючого голландця привезли, власне, до Києва, а перед цим летючого голландця дивилися в Одесі і у Львові. У нас у студії Василь Василенко, музичний керівник і головний диригент Донецького театру опери та балету імені Солов'яненка, 490-2905, наш студійний телефон. Пане Василенко, так. Як у Львові приймали театр оперу з Донецька? А чому ви спочатку запитали про Львів, а не згадали про Одесу? Адже Донбас-опера спочатку заїхала до Одеси. Радіо Свобода не може уникати цього, якби, умовно кажучи, політичного аспекту, який би він не був. А який політичний аспект? Немає? Ніякого політичного аспекту немає. Просто-напросто спочатку, коли вибудовували тур, хотіли охопити всі національні театри України. І безумовно, що за бортом, можна сказати, морською термінологією, залишився Харківський театр опери та балету. От. Але ми почали наш тур із самого славного театру, самого древнього театру, історія якого тягне свою творчу поповину з 1810 року. От, з того театру, в якому і мені випало щастя і доля попрацювати 10 років, в тому числі останні 2 роки, як генеральним директором і художнім керівником театру. Після цього я і залишив в Одесу і приїхав на запрошення донецької команди. То тепер вразили одесити? І безумовно, що одесити були насторожені, тому що одесити не так легко здивувати. Вони вже давним-давно розбалувані. От, поки у Києві появилася опера, то Одеса вже 5 років, 50 років, півстоліття вже купалася в оперному жанрі. От. І тому, безумовно, вийти на ту сцену, яка пам'ятає Карузо, Тітаруфу, Батіссіні, Шаляпіна, Чайковського і багато інших, от це був, як директор сказав, своєрідний іспит. Але, наскільки мені відомо, я, до речі, не диригував з етичних міркувань, це признаюсь відверто. От, в мене є на це свої, як кажуть, причини. От, і тому я свою диригентську паличку передав моєму колезі із Маріїнського театру опери та балету Михайлу Сінкевичу, і він успішно провів виставу, і безумовно, що наш театр Донбас-опера успішно здав іспит в Одесі. Після цього ми вже поїхали до Львова, де я вже персонально мав 2 вистави 12 і 13 березня, і признаюсь відверто, так, як приймали нас у Львові, так, по-моєму, важко згадати, де так приймають ще гостинно. Оце вам яскравий той приклад, коли політики говорять про те, що Схід і Захід разом, а ми це втілюємо в життя. І втілюємо це вже, повірте, не перший рік. Так, може, він не є разом, Схід і Захід? Безумовно, його не треба говорити. Україна вся спільна. Це одне єдине ціле. Просто вона різна, вона от в тому і
це як та клумба з такими з таким унікальним квітковим розарієм. І кожний регіон має свої такі специфічні, унікальні, неповторні особливості. Тому Львів, повірте, кожен цех, оркестр, хор, солісти, технічний персонал, вони з відкритими, як кажуть, руками, наскільки гостинно вже організували зустрічі. І вони були, нас чекали вже давним-давно, тому що започаткували ми цей такий творчий обмін. Ще у 2006 році, коли ми приїхали у Львів з Богданом Хмельницьким. І ми тоді побачили, який був ажіотаж, коли люди підходили і так пощипували дончан. Невже це Донбас – опера перевезла у Львів Богдана Хмельницького. Господи, люди висіли на люстрах, і Оксана Тороповська назвала це явище, що й цю оперу, цю прем'єру, оперою національного єднання. Пане Василенко, це була Богдан. Розумієте, що відбувається? Кожного разу, коли Донбас опера везе свою виставу у Львів, так, чи Марія Матіос, скажімо, свою солодку Дарусю везе, так, в Луганськ чи у Донецьк, то контакт між людьми абсолютно безбар'єрний. Люди переживають, відчувають, і немає цього протистояння. Звідки воно береться, і чи здатна культура зробити те, чого не можуть зробити за 20 років політики? Культура вже давним-давно це робить. Просто анонсується, і на авансцену сьогодні виведена, на жаль, не класична культура, не класичне академічне мистецтво. На авансцену, на жаль, що сьогодні, це ж не є секретом, як свій час Анатолій Солов'яненко, коли відкривав фестиваль «Золоту корону» у Одесі, в нього брали інтерв'ю, він каже: «Господи Боже, що як шкода, що український ефір заполонила оця попса». Розумієте, ця низькопробна культура, а ця класичні шедеври, які сьогодні лише в 6 оперних театрах України, якщо взяти в Києві дитячий театр, 7 оперних театрів України, на таку державу, як Україна, це просто-напросто страшний обмаль. Так, може, ви просто не цікаві цьому народу? Може, опера не цікава? Ні, опера цікава. Я вважаю, що опера повинна бути майже в кожному обласному центрі. А зал пустий був у Львові, в Одесі? Вибачте, та в нас переаншлаги. Якщо хтось там говорить про те, що опера останнім часом там вимирає, він далеко помиляється. Місяць перед тим, як ви приїхали до Києва, квитків вже не було. На донецькі прем'єри за місяць, за 2 місяці квитків немає. Вибачте, у нас на оперних виставах переаншлаги. За місяць, за 3 люди приїжджають особливо на останню прем'єру нашого «Летючого голландця», приїжджають не тільки лише з різних регіонів України, а приїжджають за кордону, дивляться, сьогодні ж інтернет, відкриті двері до любої інформації, і приїжджають, забивають мають радість спілкуватися з нашими митцями і дивитися, чим живе сьогодні Україна, і, зокрема, Схід України. Вагнер завжди викликав такі особливі погляди, і той, хто знає історію, він знає чому. Зараз не про це мова, але, скажімо, навіть останні постановки Вагнера в Європі, вони викликали такий ажіотаж і обговорення, і дехто навіть засуджував і так далі. Але я не про це. Я про те, ви плануєте повести Вагнера в Європу, свого «Летючого голландця» і своє прочитання? Я вам відверто скажу, і це не є секретом, нам би вже хотілося возити не Вагнера в Німеччину, або Верді чи Пучіні в Італію. Я колись так мав, так необережні сказати, що вистачить возити спагетті в Італію. Вибачте, невже ми італійців здивуємо цим продуктом, образно кажучи. Якщо вести мову про творчий продукт, то нам треба репрезентувати Україну вже не тільки на рівні фольку, на рівні попси, нам треба репрезентувати Україну давним-давно. Ви говорите про класичну українську оперу. Чи новітню? І новітню, і класичну українську. Безумовно, і новітню. Безумовно. Україна така одна з найбільших європейських держав у центрі Європи. І сьогодні її лише знають на рівні там Чорнобиля, на рівні кличків, на рівні спорту, на рівні там ще якихось нюансів. Не будьте таким скромним. І на рівні «Летючого голландця», тепер, ті, хто цікавляться оперою, теж. Я вважаю, що українська опера повинна безумовно. Ми веземо Вагнера до Німеччини. От, повірте, як це нам не складно, і з одного боку, і
престижно. От, але ми вже навозили, вибачте. Ангелу Меркель запрошуємо. Запрошуємо, безумовно. Нам треба презентувати, вести у Європу Богдана Хмельницького, нам треба вести Лисенка, нам треба вести Станковича, Скорика, нам треба вести українських сучасних і вчорашнього минулого композитора. Запрошуйте президента, хай він з вами поїде. Плекаємо у Німеччину. Знаєте, завершується ефір, пане Василенко. У контексті я хотів би сказати і подякувати спонсорам, безумовно, і безумовно фірмі компанії СКМ, яка репрезентувала нас. Ви встигли це зробити. Так. Да.